like we are falling. It feels like we are free. Cruising down the city streets without a care. Living in this moment cause we know we're there. Тардяни Андрій, 42. Як гралися? Ну, перший там трохи важкувато, це була перша наша самостійна гра, скажімо так, ми відділилися від першого колективу. Нам було важко, все-таки ми не тренувалися довго, самостійно грали, але в другому темі все-таки зібралися, змогли забити три швидкі голи, після чого підсіли, але нам, в принципі, пощастило, що команда суперника не реалізувала всі свої моменти. Ясно, я зрозумів.